Нинішній студент електротехнічного коледжу Даниїл Лук'яненко згадує, як торік визначався з подальшим навчанням після впровадження освітньої реформи у школі номер 4, що у Шевченківському районі Запоріжжя. За півроку, десь приблизно до закінчення школи, нам повідомили, що після 9 класу 10 клас не відкривається, тому треба шукати якісь інші навчальні заклади, щоб продовжити навчання. Ми до цього були не дуже готові, тому що я ще не дуже розумів, чого я хочу, яку професію обрати, тому дуже було важко у цій ситуації. Каже, хотів продовжити навчання у школі, де вчився з першого класу. Такі плани спочатку підтримували і батьки. Любов Лук'яненко каже, не маючи достатньої інформації про варіанти продовження навчання дітей, торік разом із іншими батьками дев'ятикласників збиралися біля територіального відділу освіти Шевченківського району Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, аби там їм пояснили ситуацію. Але, за словами Любові Лук'яненко, чітких відповідей не отримали. Зараз все добре, ми дуже задоволені тим, що ми... Зараз все добре, ми дуже задоволені тим, що дитина пішла навчатися до коледжу. Він добре навчається, отримує стипендію. За гарне навчання у школі він би не отримував стипендію. Є плюсом те, що я не втратив 2 роки у 10-11 класі, а можу зараз ці 2 роки приділити отриманню саме спеціальності, якою я хочу займатися в подальшому житті. Ви можете ще раніше ставати вже більш дорослою людиною, ви можете обрати свій шлях у житті, обрати професію, ви будете знати, ким ви хочете бути далі. Назріла необхідність своєчасного і повного інформування батьків щодо роз'яснення варіантів продовження навчання підлітків. Про це журналістам Суспільного сказала керівниця громадської організації «Хочу вчитись» Катерина Звєрєва. Наразі вони в такій ситуації, коли влада їх не чує і цю реформу зупинити вже неможливо. А так як строки в інших нормативних актах стояться 2021-2022 рік, коли треба статути закладів привести до відповідності чинному законодавству, то реформа дуже-дуже швидко робиться департаментом освіти, місцевою владою. І вже тут про якість і про головну мету, мені здається, трошки забули. Департамент освіти має інформувати батьків про ті всі можливості, які наразі їм доступні. Куди можуть подаватися? Коледжі, професійні технічні училища, ліцеї, те, що вже є, щоб хоч якось пом'якшити цей перехід і цю стресову ситуацію. Катерина Звєрєва навела приклад міста Дніпро, де, за її словами, освітяни якісно працюють із батьками, які зіткнулись із проблемою подальшого навчання дітей у старших класах своїх шкіл. І навіть те, що там також батьки обурені, їх також багато чого не влаштовує, однак наразі там робиться все для того, щоб максимально інформувати батьків, комунікувати з ними, розповісти їм все і не закриватися від них. Тобто з ними не спілкуються мовою бюрократії, не відповідають виключно на бумазі. Ситуацію щодо інформаційної кампанії стосовно реформи освіти в області журналістам Суспільного прокоментувала заступниця начальника управління Департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації Галина Субота. Для того, щоб активно розпочати інформаційну кампанію з усіх джерел і бути, ну, скажімо, достовірними, треба мати повністю весь комплект нормативно-правових актів, тобто документів. У нас немає ні кінцевих термінів дорожньої карти, у нас нема положення про ліцей. Що ж таке отой ліцей, який ми зараз створюємо, да? У нас іще немає ряду документів. Тому трошечки ми затримуємося. Я не вважаю, що це критично. Ми затримуємося з інформаційною кампанією. Вважаю її розпочинати тільки після того, коли все буде визначено. За словами Галини Суботи, протягом 2 років трансформації закладів освіти в області, крім Запоріжжя, в 4 громадах – Токмацький, Бордянський, Мелітопольський та Енергодарський – не було звернень громадян щодо проблем із реформуванням. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов, Андрій Варіонов, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.